Спочатку було слово, і слово було лінь. Кого б ви назвали найлінивішою людиною на планеті? Як на мене, якби в книзі рекордів Гіннеса була така винагорода, то її, мабуть, отримали б Адам і Єва. Тому що вони з самого початку віків в Едемському саду нічого не робили, все в них було, коротше, лінилися як могли. І я навіть не уявляю, як можна нічого взагалі не робити. Хоча, насправді, уявляю. І періодично користуюся цим і роблю. І все ж, в певний момент, їм настільки стало нудно, Адаму і Єві, що Бог їх вигнав, і їхнє життя стало цікавіше. У них з'явилися якісь потреби, вони повинні були щось робити для того, щоб їсти, для того, щоб одягнутися. І тут виникла така собі лінь, тому що деколи ти чогось не хочеш робити. І насправді зараз з лінню дуже багато різних асоціацій. У мене особисто бувають такі моменти, коли я навіть плутаю, де лінь, а де я прагну просто відпочити. Коли я готуюся до змагань інтенсивно, мій організм спершу сильний, все, я тренуюсь, і тут в якийсь момент вранці прокидаюсь і не хочу вставати. І не встаю. Не йду на тренування, мене це гризе. Мене гризе, що я такий лінивий, капець, як я міг? Я ж хочу стати чемпіоном, це ж моя ціль. І цілий день фактично в мене проходить в думках, що, який я лінивий, чому я цього не роблю? І по факту я не відпочиваю. Я постійно думаю про те, що я не пішов на тренування. Потім я стабілізуюсь, все нормально, тренуєшся, тобі починає набридати все це, тому що тренувань настільки багато, що ти відчуваєш себе як зомбі. І в один прекрасний момент ти хворієш. І ти такий, отак. Тепер я можу відпочити, і я не винен нікому нічого. Я спокійно можу собі лежати, лікуватися, читати, лінуватись. І мене це буде абсолютно не стосуватися і не буде гризти. Лінь – це найграндіозніша відмазка, яку придумали людство, для того, щоб не робити того, що ти хочеш. Коли мене покликали на TEDx, розглядали мою кандидатуру, мені сказали, треба написати текст. Я подумав, вау, круто, TEDx, неймовірно, я так давно мріяв про це. Це, не те, щоб виступати на людях загалом. А тут до мене підійшла лінь, обійняла мене ніжно і сказала, чувак, подумай, стільки часу, стільки енергії треба витрачати. Ти ж і так купою всього займаєшся. Ляж відпочинь. І я ліг відпочив. Десь 1,5 тижня, аж поки мені не написали організатори, ми ж чекаємо до неділі твого тексту. Я таки це зробив, написав, в останній момент відправив. І знаєте, я не шкодую, тому що я отримав дуже багато емоцій, вражень від пересилення цієї лінії. І саме головне, що я розумів, що я цього хочу. Також дуже важливо займатися тим, що ти хочеш. Рік тому ми з Марго Гонтар заснували ініціативу «Доступно.UA». Ми перевіряємо різні заклади на доступність для людей на колясках. Робимо фотозвіти, в яких пишемо, який вхід доступний чи недоступний, зручність всередині, пересування, вбиральня, самі основні моменти для людей на колясках. І також ми навіть рекомендуємо ті, які є доступними. Також ми почали знімати відеоблог, в якому показуємо людям з інвалідністю про те, як долати перешкоди, які є. Про те, що попри те, що в нас є в країні, все одно можна подорожувати, жити і насолоджуватись життям. І разом з тим ми зачіпаємо тему доступності. Люди свідомі, дивляться ці відео. Ми ніколи нікого не сваримо, але подивившись це відео, свідома людина розуміє, що це ненормально пригати по сходинках і так далі. І в один момент я згадав собі, що колись після травми я лежав і думав, хочу піти на вулицю.
Але потім подумав, так лінь, не хочеться. І насправді, тоді я так подумав довше і докопався до того, чому я лінуюся. Насправді, бувають такі моменти, коли ти боїшся чогось, і тому лінуєшся, і тому ти не робиш. Ти боїшся втратити можливості, час, а натомість втрачаєш його ще більше, тому що ти цього не робиш. Якби ти почав навіть хоча б зі швидкістю равлика-павлика це робити, ти би все одно якось продвинувся. І от я лежав тоді і почав розуміти, що я не хочу на вулицю, насправді, тому що я боюся, там, як я спущуся, як я потім підніматимусь по сходинках. Мене це дуже заділо, і я ж знаю, як на вулиці класно. І саме цікаве, що навіть досі я досить активна людина, але бувають такі моменти, коли я розумію, що я чогось не роблю, тому що мені там, можливо, лінь, можливо, не лінь. Я от хочу в парк Київ в мініатюрі вже років 5 піти. І якось так, він так далеко там. Потім розумію, що я не хочу туди насправді йти в певній мірі через сходинки. І тоді в мене виникла ідея зробити доступно челендж, в якому ми зробили, так би мовити, виклик людям з інвалідністю, самі собі роблять. Для когось це вийти з дому, для когось це там сходити десь в ресторан чи вийти взагалі на люди. І хотілося зняти щось таке цікаве і захопити людей. Я думав, я вже по сходинках десь пересуваюся. І коли ця виникла ідея, ми подумали, а чому би не зробити щось грандіозне? І зараз покажуть відеотізер, я думаю, ви зрозумієте, що ми саме зробили. Завтра доступно челендж. Зроби виклик собі та покажи іншим, що можливо все. Не знаю, чи впізнали ви це місце. Так? О, супер. Було дійсно цікаво. І саме головне, що ідея виникла буквально і втілили ми її через 3 дні. Тому що, знаючи свою лінь, я розумів, якщо я відкладу на трошечки, ще на день, другий, навіть уже в день, коли ми мали підніматися, я вже не хотів цього робити. Я думаю, але була відповідальність. Ми зібрали вже волонтерів, домовилися, все. І довелося таки піднятися, і воно того було варте. По стрільбі з лука я в резерві паралімпійської збірної, і це вийшло так в певній мірі випадково. Тому що, не те, щоб випадково, я займався, бо мені це подобалося, і лінь мене там взагалі не чіпала, бо я ходив для себе. Коли я їхав у Львів вперше, мій тренер сказав, що я не хотів їхати на збори по стрільбі з лука перші. За свій рахунок, все. Мені було страшно реально. Тренер каже, не їдь. Я їду в Інтерсіті, в мене нікого знайомого у Львові не було. І пишу в телефоні, в Фейсбуці, щастя, що є Фейсбук, тому що пишу, не знаю, де буду жити, де взагалі ночувати. Їхав з думкою, що буду взагалі на вулиці десь там ночувати. І потім, завдяки цій поїздці, я реально потрапив в паралімпійську збірну, в резерв. Це мене дуже надихнуло. І я готувався по плаванню взагалі до Ріо, до Паралімпіади. Але в один прекрасний момент, в один день мені подзвонили, сказали, що я по стрільбі з лука не їду, тому що не вистачає коштів. А ще через день сказали, що я по плаванню не їду. І тут все пропало. Ціль в моєму житті зникла. Але в мене було доступно UA, і ми якось так, я собі передумав, забив і пішов далі, якби не зациклювався, не залінився, працював далі. І все ж, коли ми відправляли в Ріо вже паралімпійців, я зрозумів, мене як переклинило. Все, чувак, твоєї цілі нема. І я лежу і думаю, що робити? Мені нічого не хочеться робити. Ріо через Паралімпіада наступна знов через 4 роки. І признаюся, я тиждень взагалі навіть більше не вставав з ліжка вставав, окей, але тільки вдома був, і мені дзвонили, там казали, чувак, давай зустрінемося, давай погуляємо. Я не можу. І мене це дуже лякало, тому що я нічого не хотів робити. Але тоді
по Доступно.UA нам дали грант британці, і ми почали працювати далі. У мене знов з'явилась ціль, а тут вже і не за горами, буквально насправді завтра чемпіонат, мої запливи по чемпіонату України з плавання, і я знову закрутився. Тобто потрібно пам'ятати, наскільки важлива ціль у боротьбі проти ліні. І що сталося? Коли нам дали грант, у мене прокинулась знов-таки лінь. Ми займаємося цим на волонтерських основах в перший період. І це дуже подобалося. Ми робили ці відео, все, отримали задоволення, а тут дали грант, і тут з'явилось «треба». Тобто, по суті, ти робив все те ж саме, але тепер тобі треба зробити стільки-то звітів, зробити стільки-то відео. Ти маєш звітувати про все це. І я признаюсь, я не казав Марго, але мене це почало «я не хочу». Ні, все, це те, чого я не люблю. І мені довелося знов-таки подумати і пересилити «стоп». Не змушуй себе робити, бажай це робити. Я згадав, що насправді я люблю це робити, а мені просто вже за це є якась підтримка. І бувають такі моменти вранці, наприклад, особливо. Мені навіть соромно трохи признаватись. Я оце лежу, прокидаюся, мені на 7 на тренування, я прокидаюся о 6 годині і думаю, як би це пошвидше все зробити? Мені треба встати, вдітися, в мене є півгодини. Вдітися, вмитися, поїсти. Так, треба поїсти. Мабуть, краще спершу поставити гріти їсти, потім піти вмиватися, а потім вдітися. Ні, чи може спочатку вдітися, а потім, щоб не вертатись, а раптом холодно. Коротше, я зациклююсь, закручуюсь, і я 20 хвилин просто думаю, як швидше і ефективніше все зробити, замість того, щоб встати і піти робити. І я не йду на тренування через це. Лягаю далі спати. Прокидаюся вдруге. Відчуваєш себе повним лайном. Заради такої одної, через таку елементарну річ, ти не пішов на тренування, ти став на якийсь маленький крок назад від своєї цілі. І тепер я вже, коли ловлю себе на таких думках, я рахую до 3, максимум до 5. Встаю і йду, роблю хоч щось. Бувають такі моменти, коли я можу більше витратити часу на те, щоб відмазатись від того, що мені треба, аніж взяти і зробити. Це буває зі сміттям, але саме просте, що я зрозумів нещодавно, от коли вже лежиш в ліжку, там засинаєш, все, тут поклик природи, і ти думаєш, я вже сплю, так добре. Думаєш, ні, я краще піду потім, зараз я ляжу засну. Окей, засинаєш все, але прокидаєшся в 3 ночі або в 5 ранку за півгодини, як тобі треба вставати, і все одно йдеш за покликом природи. Я тут зрозумів, якщо є якась така штука, яку треба по-любому зробити, встав, зробив і лягай, спи спокійно. Лінь не приходить до нас зранку, зненацька. Вона готує свій напад з вечора. Коли ми дивимося серіал улюблений, ми думаємо, та ладно, я мав лягти о 10 чи об 11, я ляжу краще трошки пізніше, це ж такий класний серіал. Він мене надихає. Я маю скільки енергії, я збудував завдяки його перегляду скільки планів в своєму житті. Або ще краще книжка. Книжка – це взагалі ідеально. Книжка – скільки мотиваційних штук там, чи ще щось. Але ти лягаєш пізніше спати. Саме цікаве, що навіть ЖЕК заодно з твоєю лінню виключить ввечері воду гарячу, і вранці ти вже прокидаєшся, плюс до того, що ти передивився серіалів, так ще й води гарячої нема. А на вулиці пішов дощ. Ну все, тепер точно вже нікуди діватись, лягаю спати далі. Тому треба готуватись до всяких таких несподіванок і знати, що вони можуть трапитися. І взагалі, коли багато всього вирішуєш змінити в житті, ти швидше за все не зробиш нічого. У мене так з тренуваннями було, от я там тренуюся 3-4 рази на тиждень в такі розслаблені періоди, а от в період підготовки я починаю 3-4 тренування на день робити. Як починаю? Я кажу собі, з понеділка буду робити 3 тренування. Там встаю о 6 ранку і все.
Коротше, в 6 ранку я не прокидаюсь, або прокидаюсь і лягаю далі спати успішно. Потім на друге тренування думаю, стоп, я вже вранці не пішов, нащо йти на друге? Ну, це ж уже неефективно. Я планував зробити 3 тренування, а буду робити 2. І розумів в якийсь момент, що я провтикав, треба було все-таки на друге йти тренування. Так би хоч якось щось було. Але ввечері я думаю, іти на 3 тренування? Та ні, але я ж уже 2 тренування не зробив, нащо це? І так я можу цілий тиждень, і кожного разу тиждень нічого не робиш. А так, тренування наступного дня, аж поки не починаєш робити то одне тренування, і потім потроху набавляєш. Тому треба пам'ятати, що не завжди нам вистачає енергії для того, щоб робити все відразу. Треба почати з чогось меншого. І саме головне, що треба усвідомлювати, що чому ти цього не робиш, що ти втрачаєш, коли ти цього не робиш. Лінь – це не причина, лінь – це наслідок. Дякую.